Червневе рішення Житомирського районного суду, згідно якого був поновлений на своїй посаді екс-директор Бердичівського медичного коледжу Володимир Клеменюк, скасовано. Про це повідомляє ряд інтернет-джерел. Нагадаємо, що на початку квітня 2017-го депутати обласної ради віддали свої голоси за те, аби достроково розірвати контракт із Клеменюком – у відповідь той звернувся до райсуду Житомира із тим, аби його було поновлено на посаді. Окрім того, йшла мова про стягнення зарплати за час нібито вимушеного прогулу. Суд задовольнив позов частково у грошах відмовив, але директорство повернув. Тоді в облраді підготували і подали скаргу до апеляційного суду Житомирщини, і ось 27 грудня там відбувся остаточний розгляд справи Клименюкам. Сам він на засідання не з'явився, повідомляють змі. Зате прибули опоненти, представники громадськості. За результатами розгляду справи колегія суддів, рішення свого колеги з райсуду, судді Грубіяна, скасувала.